хочемо в приватній присутності, значить так як тоді було, теж поміняємо замки, складемо акт, розумієте, в приватній присутності. Складемо акт, значить, щоб не було потім ніяких розмов, бо вона казала, тоді вони вже будуть бігати. Ну, вони бігають, бо ми вже набігалися до результат. Значить, якщо так, то тоді ми йдемо зараз, ми принесли все, поміняємо тільки ті замки, які нам потрібні. Офіційно, я є голова, показував державну реєстраційну тоді, є у мене ситуації, значить, печатка оригінал. У нас він поклав і так, кримінал, він поклав старокупні нашої печатки з Української складені. Він зробив перший раз печатку, потім тепер другий раз, передав це все у якийсь благодійний фонд Русинська школа, ніякої школи тут не було і, звісно, значить, з вашого дозволу ми йдемо, ми складемо акт нормально, так, що і будьте добрі, ви це підпишете. Щоб не було, щоб ви, значить, ми там щось... Вещі перерахувати, вещі всі, які є в акт написати. Як? Добрий день. Люди, які ви двері хочете використати? А на що тут? Пішло, у них розчатка хозяйство, той пацан сидить. Може тут опечатати просто? Вибачайте, ну. Тоді я відкриваю. А по кого ключ? Головне ту кімнату. Одна і тут уже, тому чи починати віці до коридора не наш. Ні, коридор не наш. Коридор, як? Наш коридор. Ну, пацан сидить, той черговий. Ну, ту і всі. На що її відкривати? Запечатати? Нам треба, ви зайдіть в мене в коридор. Щоб не знав. Хоч подивіться, що там є, щоб не сказав, що не вже. Вона зробіть там додому. Ти там. Нічого тут і не доклав. Як було, так було. А там ключа немає? Ні, то там немає, там можна. Батареї тріскали. Вже батареї треба викидувати. Твій виновець. То, мабуть, бензин. Це так, як і було. Ще Майдан, що робимо ще Майдану? Там повісно 100 тисяч доларів. Воно ще маєте вкривати. Правда, треба смертника, вдруг там міна не розкаже. За що ми лишили, то є наше.